руці. А? Ваші руці. Після ове милицію маємо танго сцену. Не можемо, неці нам дані. Стано. Що неці? Не можемо нікому. Що? А не може, зараз тоді нікому теж не дати. А то я само за сцену, я цим об'яснюю. Так, не. Без образа, не себе некі брати. Не смешно, ми не кочекуємо. Ма дай. Нісмо ми аматери, ми смо інтелектуалі. Не можемо, немає мікрофон, значить не можеш казати з ним в студію. А як можемо? Не кузимо неки, де кадимо твоє дозвіл? Дозвімо ой мали, мої. Не кузимо мікрофон із комбія. Що? Щоб і тай могла, а не тай не вичай. Адіос, корасон. Тражи мікрофон. Іди ти се тражи, ми так не може. Ей, може ой горе, що висі, да си що. Говори, великий брат. Великий брат оповештала свого куцяне, да се окупи у дневні собі, ускоро починіє дневний задаток. Великий брат позива двоє у куцяна у ісповедовані. Ай, ти, Міліч, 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 Міліч. Міліч, ой, ми йдемо йти. Отвори врата, великий брат. Сиді. Ще ще ганг. Не вручі. Міліч, дай мені за пістолет. Споведовниця. Znači ispod perihe imamo...